Вітаю, друзі! Помітила, що особливою популярністю у вас користуються пляцки, які печуться на щодень одним коржем. Вони прості та зрозумілі в приготуванні, а усі продукти абсолютно доступні. Тож сьогодні вирішила показати приготування дуже смачного яблучного пляцка із запеченим кремом. Рецепт давній, надійний, із старих записників вправних галицьких господинь, тому вдасться абсолютно усім, навіть тим, хто ще не надто вправний у випіканні. На тоненькому, смачному тісті лежить величезна кількість ароматної яблучної начинки під периною із запеченого ванільного крему. А для надійності усе скріплено зверху чудовою шоколадною решіткою. Це дуже смачно, тож до роботи. Для тіста просійте 500 грамів борошна. Досипте одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на приготування тіста із 500 грамів борошна, і ретельно усе перемішайте. Заздалегідь підготуйте жир. За давнім рецептом слід використовувати смалець, і з ним тісто вийде меганіжним. Але тут, за бажанням, смалець можна замінити на вершкове масло жирністю 72,5%. Це тісто ми будемо готувати збивним способом, тому жир має бути м'яким, кімнатної температури. Для цього вийміть його з холодильника за декілька годин до роботи. Починайте збивати жир на низьких обертах міксера 1-2 хвилини. Далі поступово досипте 200 грамів цукру і збивайте ще 1-2 хвилини, щоб маса стала пишною. Не припиняючи збивання, по одному докладіть 3 цілих яйця. У мене яйця середнього розміру, вагою 60 грамів без шкаралупи. Збивайте ще 2-3 хвилини. В процесі збивання можна допомогти собі лопаткою, зішкрябуючи залишки жиру із стінок чаші, щоб маса стала однорідною та пишною. Далі поміняйте в міксері насадку з вінчика на гаки для замісу тіста. До речі, ви також можете замісити тісто і без міксера, просто міцною ложкою. Не припиняючи збивання, поступово докладіть у масу приблизно третину борошна. Перемішуйте, поки тісто не стане однорідним. Далі докладіть у нього 70 грамів сметани жирністю 20% і перемішуйте до однорідності. Не припиняючи збивання, докладіть решту борошна і замішуйте до моменту, поки тісто не стане однорідним. Воно вийде достатньо липкуватим, але тут більше не потрібно домішувати зайвого борошна. Розділіть тісто умовно на 2 частини, 2/3 та 1/3. Для формування основи пляцка я використала форму розміром 20 на 30 см з високими бортиками, застелену якісним пергаментом. Із більшої частини тіста сформуйте дно і високі бортики не менше 6 см. Мені зручно було розкласти тісто кубками і потім, натискаючи зверху пальцями, сформувати коробочку. Тісто липкувате, тому при роботі постійно припорошуйте пальці борошном. Форму із сформованою тістяною коробочкою помістіть на 1 годину в холодильник. До меншої частини тіста вмішайте 10 грамів какао і теж помістіть у холодильник на 1 годину. За цей час якраз зручно буде підготувати яблучну начинку. Для цього нам потрібні будуть смачні яблука, але не надто соковиті. Їх потрібно буде почистити від шкірки і натерти на дуже тонесенькі слайси. Це можна зробити на так званій терці мандоліна або часто на звичайній 4-сторонній терці. Для цього збоку є ось така рівна тертка. Вага натертих яблук 1 кг і 200 грамів. Досипте до яблук 100 грамів цукру і ретельно перемішайте. Якщо у вас яблука солодкі, то цукру можна всипати трішки менше, а якщо надто кислі – трішки більше. Залишіть яблука на 40 хвилин для того, щоб вони випустили якомога більше соку, а потім гарненько злийте цей сік, натискаючи лопаткою на яблука. Яблучна маса має залишитися без зайвої рідини. Це важливо. Вмішайте до яблучної маси 1 пачку вагою 40 грамів пудингу або киселю з будь-яким смаком. Я досипала кисіль з апельсиновим смаком, бо такий смак у поєднанні з яблуками мені подобається.
Пудинг можна замінити 40 грамами кукурудзяного крохмалю. Перемішайте масу до однорідності. Вийміть із холодильника шоколадне тісто і розкачайте його у прямокутник розміром приблизно 20 на 30 см. Тісто липкувате, тому розкачуйте його на дошці, припорошеній борошном. Товщина тіста вийде приблизно 4 мм. Гострим ножем чи спеціальним коліщатком розріжте тісто на смужки шириною 1,5-2 см. Після закінчення роботи дошку зі смужками знову помістіть у холодильник. Для кремового прошарку у банячок налийте 500 мл молока. Докладіть 50 г вершкового масла, 150 г цукру і на плиті доведіть усе до кипіння. У миску насипте 2 пачки, кожна по 40 грамів, порошку ванільного чи вершкового пудингу. Порошок пудингу можна замінити на 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Долийте 200 мл молока кімнатної температури і ретельно перемішайте, щоб не залишилося нерозмішаних грудочок. Як тільки молоко на плиті закипить, влийте у нього суміш з пудингом і постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть до кипіння. Далі слід працювати швидко. Вийміть із холодильника охолоджену форму з тістом і викладіть у тістяну коробочку підготовлені яблука. Розрівняйте та утрамбуйте яблучну суміш, щоб ніде не залишилося порожнин, а товщина усюди була більш-менш однаковою. Зверху вилийте гарячу пудингову масу, її не потрібно охолоджувати після заварювання. На гарячу пудингову масу викладіть нарізані шоколадні смужки у вигляді решітки. Не переймайтеся, вони не потонуть у кремі. Із залишків тіста сформуйте бортики. Усе! В духовку його! Випікайте за температури 175 градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції приблизно 45-50 хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки, яку ви знаєте краще за інших. У готового пляцка решітка із тіста має повністю пропектися, а пудинговий кремовий прошарок має запектись і пружинити. Не забудьте повністю охолодити пляцок у формі, а також щедрою рукою подарувати мені вподобайку та гарний коментар, як і я щедро ділюся своїми знаннями та вміннями із вами. Лише після повного охолодження можна зняти форму із пляцка та нарізати його. Висота нашого красення 6,5 см, вага 3 кг і 365 грамів. Пляцок виходить важким та великим. Він просто переповнений смачною яблучною начинкою. Завдяки тонко нарізаним яблучним слайсам ця начинка дуже гарно виглядає на зрізі. А в поєднанні із ніжним запеченим ванільним кремом виходить справжнє смакове бінго. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.